Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років. Сьогодні цю пам'ять вирішили вшанувати і в місті Хуст. Сьогодні сумна і трагічна подія, яку відмічають не тільки в нашій громаді, в нашому місті, але я вважаю на теренах усієї України. Сьогодні 90 років тих трагічних подій, які відбувалися в 1932-33 році. Тому традиційно ми в нашій громаді проводимо цей день. Приємно, що постійно приєднуються священники різних конфесій до цього дня. Ну, я вважаю, що це потрібно вже не для так для мертвих, а для живих, які повинні пам'ятати для нашої молоді, для наших дітей про ці трагічні події. Вшанувати світлу пам'ять невинно вбитих людей хустяни вирішили хвилиною мовчання. Події 90-річної давності українці згадують і сьогодні, в реаліях нової боротьби за виживання української нації. Адже зараз на землях нашого краю ворог чиняє новий геноцид – війною. На жаль, історія повторюється і, на жаль, в теперішній час продовжується геноцидна практика. Геноцидна практика тієї держави-агресором, яка, в принципі, протягом всієї історії хотіла знищити нашу культуру, нашу єдність і країну в цілому. Колись, можливо, ми б відзначали точніше цю дату як спогад про якийсь закінчений процес, але, на жаль, цей процес присутній сьогодні. Віддати шану загиблим українцям внаслідок геноциду прийшли як дорослі, так і молодше покоління українців. Ми сьогодні разом зі студентами прийшли вшанувати пам'ять з нагоди відповідно історичної події пам'яті жертв Голодомору. Вшанували пам'ять жертв Голодомору спільною молитвою і представники різних конфесій. Спільним обов'язком всіх українців є гідно вшанувати вбитих голодом жертв комуністичного режиму і передати пам'ять про трагедію наступним поколінням.